Йоу, вітаю вас YouTube, ви дивитесь ГГ або Горілас Генг, і це мій пекельний сніданок. Зараз на Запорожжі 5 ранку, дуже темно, я сподіваюся так зі спишкою, хоч ви мене видно, сподіваюся мене гарно чути. Я на стадіоні, я буду бігати в горку, я буду робити це босоніж, я буду робити це в важкому жилеті, ось я його знімаю. Одразу знімаю кросівки, щоб розминатися босоніж. Сніданок сьогодні буде холодний, тому що дуже рано, сонця ще немає, мінус один температура мені показувала. Ви знаєте, я почав тренуватися не через те, що я був самий сильний або найстрибучіший, навпаки, я був найхуденьким хлопчиком у команді, я не мав стрибка і нічого не вмів. І я просто хотів забивати згори, і навіть ніколи не міг би подумати про те, що моя пристрасть до данків заведе мене так далеко, що я почну прокидатися о 4-й ранку і тренуватися тричі на день. Я навіть уявити собі цього не міг, але те, що я це роблю, це і те, що я вже зробив, це дуже класно. Я дуже рад, що Slam Dunk з'явився в моєму житті. Коли я вже досяг такого високого рівня, і знаючи, як я це зробив, і коли в мене є мотивація досягти рівня ще вище, я розумію, що те, що я робив раніше, воно тільки допоможе мені залишатись там, де я був, і мені треба вигадувати більш важкі речі, прокидатися ще раніше, тренуватися в ще більш важких умовах. Подивимося, як воно буде сьогодні, але зараз мої стопи просто відчувають холодну землю, і їм не холодно. Навіть ще 50% своєї розминки не виконав. Я вже майже не відчуваю своїх ніг. І ви знаєте, коли ви дійсно, будучи дуже слабким, стаєте сильними, дуже сильними, потім вас прокидається ось цей, я не знаю, звір, не звір, але напевно це его, і іноді воно вас, знаєте, захватує повністю, і ти такий ніби, а, я самий сильний. Я можу всіх вбити, і іноді ти вже не контролюєш себе. Ось тут прийдіть, прокиньтесь в 5-й ранку, коли о 4-й ранку, коли дуже холодно, прийдіть, босоніж, постійте просто на землі, босоніж, просто постійте, блін, на скільки хвилин у вас вистачить. Отут я розумію просто всю свою сутність, що я є у Всесвіті Бога, я просто нічого, бо просто земля. Я відчуваю, наскільки вона велика, ця земля, ви розумієте? Вона нічого не робить, але мені дуже холодно на ній. Ти відчуваєш себе, ніби ти можеш все, а тут ти не можеш витримати 15 хвилин на цій землі. І ти розумієш, що ти не такий вже і сильний. Бігав я спринти вгору в жилеті, босоніж, чесно кажучи, прохолодно, ніг майже не відчував. А зараз я буду їсти свою другу справу. В мене таке ядро, воно, я думаю, приблизно 3 кілограма. Я буду його штовхати трьома стилями, я вам покажу кожен стиль зараз. Перший – це від грудей, але поштовх іде завдяки ногам. Тобто руки просто вибрасують ядро. Перший від грудей, з ніг. Бум! Вибух. Штовх ядра – це дуже-дуже гарна і вибухова вправа. Я не бачив, щоб її багато хто робив. Вона дуже крута, але треба розуміти, як саме її використовувати в тренувальному процесі. Це дуже дуже гарна вправа. Другий також з ніг вниз. Вниз і вперед. І третій так і через себе. Чесно кажучи, прохолодно, навіть в рукавицях руки завмерзли. Можете собі уявити, як мої ноги замерзли.
Ось, друзі, я закінчив усі свої тренування, ядро кудись крізь землю провалилося. Зараз я маю у Дніпро йти. Чесно кажучи, я вже так змерз. Але знаю, після холодної води я зігріюсь, як би це парадоксально не звучало. Ви, мабуть, ніколи не чули історію про 12 козаків-характерників, які сиділи на краю острова, і їм ніколи було тікати, і на них йшло орда татарська, там тисячі. Ось, і вони розпивали водку, вони мішали воду із спиртом, розпивали її, як я розумів, щоб зігрітися, тому що, напевно, було холодно. Розпівали пісні дуже гучно, і татари йшли і думали, що вони взагалі роблять, що вони співають. Їх так мало, зараз покромсаємо їх. Коли вже вони підходили близько, козаки усі пониряли в воду, а зіплили вже на Херсонщині. Так що... Запорозька Січ – це клан холоднокровних головорізів. Ми холоднокровні по відношенню до себе. Ти не можеш просто казати, що ти холодний, ти маєш бути холодним. І я тут найхолодніший. Богатирі рушником не користуються. Та я його і не брав. Так що так, зараз оботрюсь руками. Сидить воно, каже, що ти каркаєш? Що ти там каркаєш? Сука, зараз візьму каміння. Каркає, сука, сидить. Кар, сука, кар. Ото й летить у нас в свою гавань. Йо, ви дивились? Геге, або Горілас Генг. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Це найкращий, найатлетичніший і найхолодніший канал на всьому Ютубі. Йо, залишайтесь холодними. Будьте справжніми. Знайшов я все ж таки це дро. Нормально воно так в землю встряло, блін.